Понад 7 тисяч жителів Хмельниччини побували на мітингах у столиці нашої держави за 8 днів акції громадської непокори. З кожним днем їх кількість збільшується. Приїхавши в Київ, ми зразу почали активно вступати в складу мітингуючих. Ми потрапили в наметове містечко. Там, ну, ми спочатку брали участь там в мітингу і не мали де жити, не мали місце проживання. Потім, зв'язавшись, нам допомагав штаб України. Потім ми перемістилися на завод «Оболонь». Там завод надавав всім бажаючим учасникам мітингу місце для проживання, харчування. Народ би як приїжджав, один приїжджав, інший від'їжджав. Постійно відбувається ротація складу цього мітингуючого народу. Одні їдуть, інші поступово йде збільшення приїжджаючих. Я знаю, з нашого університету постійно набираються люди. Кількість мітингуючих в обласному центрі значно зменшилась. 30 листопада на Майдані Незалежності перебували всього декілька сотень громадян. Тоді, як у день засідання обласної ради, їх чисельність сягала 25 тисяч. Як зазначив депутат міської ради, член блоку Віктора Ющенка «Наша Україна» Андрій Сельський, тенденція до зменшення мітингуючих пояснюється тим, що люди стомилися від постійних акцій. Втім, на його переконання, потрібно і надалі проводити такі мітинги, адже поки що кінцевої мети не досягнуто. Хмельничани приймають дуже активну участь в київських подіях. Було відправлено в Київ порядку 7 тисяч чоловік. Ну, цифра приблизно, точно так не можна вказати. Постійно в Києві перебуває близько 2 тисяч хмельничан. Тобто підтримують акцію громадської непокори на мітингу. Це Хрещатик. Пікетують Кабінет міністрів України, Верховну Раду, адміністрацію президента і Верховний суд. Як зазначив депутат міської ради, представник блоку Віктора Ющенка «Наша Україна» Володимир Дикий, за попередніми даними, невдовзі за ініціативи «Наших українців» відбудуться сесії міської та обласної рад. Так, міська рада розглядатиме два питання – засудження сепаратистських дій східних областей України та визнання президентом України Віктора Ющенка. Одним з основних питань, яке буде підійматися, це засудження сепаратизму в східних областях і вимагати порушення кримінальної справи проти тих керівників областей, які ініціювали такі процеси. Ви знаєте, це, зокрема, і Харківська, і Луганська, і Донецька області. У Хмельницькому створено обласний комітет національного порятунку, який очолив народний депутат України Володимир Шандра. До складу новоствореної організації увійшли міські голови Хмельницького Нетішина, Старокостянтинова, Летичева, Славути, депутати обласної ради, представники засобів масової інформації Хмельниччини. Організація створена задля підтримки кандидата на пост президента України Віктора Ющенка.